Доброго вечора. Сьогодні з вами Толік і Антон. І наш проект Ukrainian.com – автостопом від України до Шотландії. Зараз ми хочемо з вами поділитися основними трьома елементами нашого бачення цього проєкту, а власне? Перше – це благодійний компонент нашого проєкту. Друге – це фактори власне відтворення цього проєкту. І третє – це наш девіз «Життя без субтитрів». Отже, ці всі фактори змінювались, і ми з Толіком зрозуміли, що поки ми не поїдемо в автостоп, нічого не буде ясно, то тепер, коли ми від'їхали від дому вже більше ніж на 1000 кілометрів, ми зараз в Чехії, ми зрозуміли фінально, як це виглядає. По-перше, ми називаємо наш проєкт «Перший український благодійний автостоп». Чому благодійний? Ми вирішили, що треба свої мандрівки автостопом підіймати з рівня так для просто так на якийсь вищий рівень. І використовуємо для цього іноземний досвід. Власне, на тій цікавості, яку ми створюємо, ми знімаємо відео, фільмуємо свої пригоди, викладаємо їх для ваших розваг, коментарів. Ми створюємо якусь увагу. Якщо вам подобаються наші відео і матеріали, ви можете пожертвувати якусь суму. Вона піде навіть не нам з Толіком до кишень, хоча цей проєкт реалізується майже весь на нашому натхненні, ентузіазмі і коштах. А вона піде на користь дитячої школи-інтернату, що в селі Мостище Київської області, а саме на обладнання душових кабін. Скажи, Толік, як там ці душові кабіни? Ну, насправді душові кабіни не пригодні для використання. Я не знаю, але дітям доводиться часом ними користуватись. І ми хотіли б, щоб... Користування душем – це такий досить важливий компонент, як знають і автостопники, і взагалі людського життя. Так що збір пожертвувань нашого проєкту реалізований за співпраці з організацією Ukraine Charity, юридично правильною, благодійною, що базується в Лондоні. Тобто весь канал буде накерований серед них. Подробиці є на нашій сторінці, такий Just Giving, тут буде посилання. Власне, це ще звучатиме. По-друге, ми фільмуємо це все власними зусиллями, без якої-небудь команди професіоналів. Так, у нас немає там якихось волонтерів, які там сидять онлайн, все витягуємо я і Толік. Тобто ми фільмуємо на камеру, Антоха ввечері монтує, я пишу певний текст. Тож наш проєкт, якби... Є суто аматорським і, на жаль, за рахунок того, що ми багато автостопом у нас не жадко, не дуже на то часу. Казав не казати. Але не треба звучити. Не дуже на то часу, але ми дуже стараємось і, ну, насправді є великою проблемою нестабільний інтернет. Так, тобто не проблемою, ну це, власне, є те, в що все впирається, бо стабільний інтернет підключений. От ми змагалися з Толіком за те, щоб стабільне інтернет-підключення в різних країнах Європи у нас було. Але цього не сталося, тому ми вирішили, що краще робити, а не мені робити. Так, оце, власне, ключове рішення. Ну, а коли інтернет є, то він є, а коли нема, то упс. Так що ми поки що стараємося там з Android щось постити. Так, ну то таке. І по-третє, наш девіз – це життя без субтитрів. Ми так собі думали, що ми будемо їздити Європою, це різні країни, кожні говорять своїми мовами, нам це подобається, ми пробуємо теж говорити до людей їх мовою. І зрозуміло, що будуть відео, на яких щось не зрозуміло. Це природно. Ми не будемо їх перекладати, на то немає часу, але в принципі немає бачення сенсу чи бажання. Тому все, що чуємо ми з Толіком щодня, те чуєте і ви на наших відео. Субтитрів не буде. Так, поки ми готувалися до цього проєкту, нам вдалося зв'язатися і знайти допомоги у наших друзів магазину Gargane.com, котрі, в принципі, агітують молодь до якихось активних дій, до подорожей, до екстремального спорту. І вони нас проспонсорували дуже гарним плюцаком, з котрим зараз стискається Антоха. Класний, зручний. Тобто так. Вони дали нам цього рюкзака. І також деякі додаткові спорядження. Ось то ми дуже дякуємо їм за то. Радимо вам заходити туди, коли у вас є якісь ідеї того, як ви хочете розважитись подорожувати, поза як там є саме ті люди, котрі цим займаються, котрі можуть вам дати хороші і детальні поради з приводу спорядження. І хоча б задоволення від власного. Так. Ось, так що спонсор нашої подорожі – це
магазин gorgada.com, то наразі ми підемо далі стопити вправу, вже темно, але та, ну, намагання поєднати. Партнери цього відео – це оця заправка Shell, яка, якщо вірити Чекові, знаходиться в селі Попувки біля Брно в Чехії. От, ми з Толіком поки що не скаржимося. Зараз, завтра треба бути в Празі, але воно точно відбудеться. Тож, підписуйтесь на нас, слідкуйте з нами на нашому веб-сайті ukrainian.com. Або на публічній сторінці ВКонтакті, там будуть регулярні оновлення, як і в Твіттері. Тож до зустрічі з вами. Дякуємо за увагу і дякуємо за те, що нас дивитесь. Це були Антон, і вже Толік. Толік, так, пішов щось вимикати. І наш проект ukrainian.com.